та Рівненщина Поліщук Ігор. Обидва, ні, перепрошую, Львівський гарнізон, начальник караулу, Рівненщина, начальник спортивно-оздоровчого комплексу. Рибій Павло та Поліщук Ігор. Синя доріжка Рибій Павло, червона Поліщук Ігор. Хлопці наближаються до низу учбової вежі, де їх очікує Кайзер. Піддатливий Кайзер для представника Львівщини, а також для представника Рівненщини. Прикре невеличке падіння Рибія Павла, але він продовжує свою дистанцію. Нагадую, пожежа в нас умовна, вода в рукавах справжня. Евакуація потерпілих за допомогою перенесення за допомогою одного пожежного рятувальника. Фінішна пряма для обох розпочата та шлях до неї. Дуже-дуже гарний час показують хлопці. Підтримаємо їх, підтримаємо. Залишається кілька метрів. І фініш на червоній доріжці є. Фініш на синій доріжці також зафіксовано. Поліщук Ігор. 1 хвилина. 26 секунд і 1 сота. В той час, як у Рибія Павла, 1 хвилина, 30 секунд та 32 соті. Хвилина 26, це десь в п'ятірочці точно. Точно в п'ятірочці, молодець. У Рибія Павла, можливо, буде достатньо часу, щоб потрапити в десяточку. А я нагадую.